Добрий вечір. У незвичний день, у незвичний час, але разом із вами та сама гра в слова і не тільки. Але. Ну, але та сама, але я традиційно не погоджуся, тому що вона зовсім не та сама. У нас нібито та сама гра, але абсолютно, як завжди, нові і найцікавіші слова, цікаві гості, фантастично цікаві теми для дискусії і певна доля авантюризму, я б навіть сказала. І авантюризму, і експерименту. Тому що і гри буде більше, і слів буде більше, і, зрештою, не треба нас судити занадто строго, бо те, що ви будете бачити сьогодні і надалі, що четверга о 9 годині вечора, це буде насправді авантюрний експеримент. І дозвольте розпочати його просто зараз. Кінокритик Анна Купінська розкаже про найцікавіші кінопрем'єри, які варто додивитися хоч сьогодні вночі, бо вони вже є в кінотеатрах. І це наша перша новинка. Новинки, кіно у грі слова і не тільки. Дивимось. Доброго дня, мене звати Анна Купінська, я кінокритик видання «Українська правда». І сьогодні я вам розкажу про кінопрем'єри, які вийдуть цього тижня. Це драма «Тиранозавр» Педді Консідайна та кримінальний трилер «Джек Річер» Крістофера Макворі. Любителі кіно, мабуть, вже чули про драму «Тиранозавр». Це британська драма, яка вийшла на екрани 2011 року. Вона отримала нагороду Британської кіноакадемії «Бафта», а також кілька призів на американському кінофестивалі «Санденс». У цьому фільмі йдеться про немолодого вдівця Джозефа, який живе у світі сповненому брутального насильства і жорстокості. І врешті-решт його розрадою стає дуже релігійна продавчиня магазину промислових товарів. І хоча пояк та гультяй Джозеф живе в неблагополучному районі для бідних, а віруюча християнка Ханна мешкає у районі середнього класу, насправді між ними дуже багато чого спільного. Як це часто буває з акторами, які перекваліфікувалися на режисерів, Педді Консідайн звертає увагу не на розвиток історії, а на характери своїх героїв. Загалом це для нього дуже особиста стрічка, тому що характер Джозефа базується на житті його власного батька, якого теж звали Джозеф. А сам тиранозавр присвячений матері режисера Поліні. Сам Консідайн стверджував, що він не копіював життя свого батька, а лише хотів подивитися, як буде діяти персонаж, схожий на нього, у подібних обставинах. На його думку, Джозеф не народився злим та жорстоким, а таким його зробив довколишній світ. Наступна стрічка варта перегляду – це кримінальний бойовик Джек Річер. Сценаристом та режисером цього фільму є Крістофер Макворі, який знаменитий тим, що він отримав Оскар за сценарій до фільму «Звичайні підозрювані». Також він писав сценарій до фільмів «Турист» та «Операція Валькірія». Режисерським дебютом цього кінематографіста був фільм «Шлях зброї» із Беніссіо Дель Торо та Райаном Філіппом. У фільмі «Джек Річер» також зірковий склад. Головного героя, приватного детектива Джека Річера, грає Том Круз. Також у фільмі знялися Роберт Дювал, Розамунд Пайк і той самий Вернер Херцог. У основі картини – роман «Вистріл Лі Чайлда». За сюжетом стрічки снайпер убиває 5 чоловік, але підозра падає на безневинного. І він наймає приватного детектива Джека Річера, щоб він знайшов справжнього злочинця. Цікаво, що у романі Джек Річер – це був високий кремезний здоровань, а гратиме його на екрані Том Круз, який невисокого зросту і має таку досить субтильну тілобудову. І тим більш цікаво, як він на екрані буде боротися із різноманітними бандитами і злочинцями, які неодмінно трапляться на його шляху. І ми не покидаємо тему кіно, і дозвольте розвинути її невеличкими історіями, бо можна навіть сказати легендами. Знаєте, наш наступний герой якось в тюрмі заявив, що до нього на Новий рік приїде брат. І цей брат – культпрацівник з Італії, звати його Федір Феліні. Цей жарт розкусили тільки на найвищому рівні в Москві, і це правда, здається. А ще, здається, правда, що коли йому не давали знімати кіно, він ходив по Мосфільму, і в нього була така табличка, така «Я безробітний».
А ще якось він написав телеграму в Кремль, і вона була, можна зацитувати, «Кремль Косигіну, оскільки я єдиний в країні безробітний кінорежисер, прошу відпустити мене Голяка через радянсько-іранський кордон, я буду народжувати тамтешнє іранське кіно нове». А ще якось в тюрмі він на кришці, пам'ятаєте? Ну, хто пам'ятає Радянський Союз, напевно, пам'ятає ці пляшки з кефіру. І була така кришечка з фольги. І наш сьогоднішній герой, про котрого ми будемо говорити, якось на цій кришечці цвяхом вибив портрет Пушкіна. Зеки з нього кепкували, цей портрет відправили цю роботу до Москви, до психологів. Мовляв, щось не лади з головою у нашого головного героя, але психологи, знаєте, що відповіли? Дуже талановито. А через 10 років той самий персонаж з Італії, ніби брат, Федеріко Феліні, за мотивами цієї кришечки зробив, відлив оригінальну срібну медаль, якою нагороджували кращі фільми на фестивалі у Ріміні. Знаєте, здавалося, нашого сьогоднішнього головного героя, про якого ми будемо говорити зараз, добре знаєте. Але чи можна сказати, що ми добре знаємо Сергія Параджанова? Ну, ми сьогодні, принаймні, почнемо з ним знайомитися. І знайомство почнеться із фільму, який називається «Параджанов». Це копродакшн Україна, Вірменія, Грузія, Франція. Величезний проект, де замішано дуже багато країн. Наполовину він профінансований з українського бюджету. І зараз ми можемо подивитися абсолютно унікальні відео із цього фільму. І далі продовжимо розмову про Сергія Параджанова, який, до речі, народився 9 січня, зовсім недавно. Маганагу, камагану, բայց իսպեսի պրոցես, որ ինքը վերածնվի լիովին, եւ այդպես իրեն ազատ զգա եւ կարողանա եւս իրականացնել երկու լիամետրաժ ֆիլմ, կամ տարբեր էր, բայց չկաշկանդվեց էներգիան։ Կամերա ռուկամի նա կամի Начали! Стоп! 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 Да. А что это фотографии? Где они будут? А? На Фейсбуке они будут? Вам? Вы? Взяли разрешение, а? На интервью со мной от властей. Леночка, мы готовы. Давайте, приготовились к съемке. Давайте, девочки, приготовились. Снимаем. Ты чумы? Не перекрывайте Юлю. Отже, ось такий фільм, він називається «Параджанов». Його режисери – це Олена Фетисова і ще один режисер – Серж Аведикян. Це француз вірменського походження, до речі, канський лауреат. І ви його щойно бачили на екрані у ролі Сергія Параджанова. Я представлю наших гостей. Це, власне, Олена Фетисова, один із режисерів фільму. І Денис Іванов – людина, яка взяла на себе ношу займатися прокатом цього фільму в Україні. По-моєму, це чи то Сізіфова Каменюка, чи то подвиг, я не знаю, які перспективи, але про це ми потім поговоримо. Для мене особисто фільм «Параджанов» – це якийсь такий мало чи не фільм-подвиг, тому що біографічний фільм про Параджанова, купа учасників у ньому задіяно. І запитання, яке перше проситься, ну от, як цей фільм з'явився? Ну, це дуже загально, але все ж таки хочеться цю історію почути. Доброго вечора, я думаю, що я розпочну, бо дійсно цей проєкт було розпочато не вчора і не позавчора, бо ми дуже відповідально ставилися до цього проєкту, і його розвиток почався ще 2008 року. І дійсно з тих пір пройшло дуже багато часу, і писався сценарій.
Тобто я писала сценарій, я є автором з ідеї сценарію цього фільму. І це не такий проєкт, який тільки і швидко. Він був і на Європейській продюсерській академії розвивався, я отримала стипендію спеціально. Тобто така в результаті копродукція, яка з'явилася багатостороння, вона є результатом дуже-дуже великої роботи над самою історією. І завдяки самому персонажеві, дійсно, історія життя якого варта багатьох сценаріїв, одного замало, я вважаю. І отак все починалося, і отак все зараз закінчується. Ми зараз знаходимося наприкінці вже постпродукції. Ну, це ж влітку буде прем'єра, та, на Одеському кінофестивалі. Да, да, да. Встигнете? Ми плануємо, ну дійсно, ну, бо ми ще до того плануємо ще одну дуже амбітну прем'єру провести. І маємо закінчити фільм повністю до середини квітня. Тобто це буде вже готовий повністю фільм. Ну і дійсно, я би сказала дуже гарне слово «подвиг», це так є, бо зібрати 4 продюсерів з 4 країн, а в кожній країні в нас же є декілька продюсерів, так, які займаються, тобто кошти знайти 50% було не так просто. Пані Олено, а от якщо повернутися, ну зараз зрозуміло, ви вже в передчутті фіналу. Повернутися на самі початки. Чому в проєкті бере участь Вірменія, зрозуміло? Чому Грузія, зрозуміло? Чому Україна, ну тим більш зрозуміло, але з якого боку там Франція? Тим паче канал Арте долучився, та це ж найбільший європейський культурний канал. Ну, дивіться, є дуже багато складових цієї історії. По-перше, Франція це дуже культурна країна, і вона є кінематографічною країною, і Параджанов, ця особистість завжди була там присутня, і коли він сидів у в'язниці, і коли йому допомагали французькі інтелігенти, і коли потім він тяжко хворів і знаходився там в лікарні. І якось, ну розумієте, все не випадково. І одного разу, коли ми шукали актора на головну роль, це була для мене, як продюсера, ну, найважча задача, да, знайти людину, яка може це зробити. Роман Горенович Балаян сказав, я знаю одного. Ми з ним дуже довго шукали і той, ні, не той. Я знаю одного, знайди його. Я його знайшла і зателефонувала йому просто за мобільним. Це Сержа Ведикян. Так, да, це був Сержа Ведикян. Це вірмен, походження, він народився у Вірменії. Угу. Да, і 15 років він там прожив, і після того з батьками повернувся до Франції, звідки його батьки були родом. І тому, ну так воно склалося, що Серж почитав сценарій і сказав, да, я згодний, дійсно. Тепер треба поговорити про те, як далі буде складатися. От Артхаус Трафік, яка роль Артхаус Трафіка у цьому, у цій всій історії? На самом деле, Артхаус Трафік є прокатчиком, но до того моменту, поки фільм вийде в прокат, буде огромне событие на Одеському кінофестивалі. Там буде показана ретроспектива Параджанова, буде виставка, посвящена как бы, Параджанову. Потому что на самом деле, ведь у нас в Україні дуже коротка історична пам'ять, і люди обычно не помнят там своїх героев. Но ведь, по сути дела, Параджанов был тем человеком, который просто распечатал вот этот феномен украинского поэтического кино в 60-х годах. Ведь именно благодаря ему появились Миколайчук, Ильенко. Может быть, не благодаря ему, но он первый как бы пробил ту дорогу, он первый раскрыл, как бы, показал как бы этот путь. Леонид Осыка, Лариса Кадочникова и многие-многие другие люди, которые сформировали контекст, в котором до сих пор украинские кинематографисты находятся. Ну, то есть, и вот уже как бы 40 лет прошло. Но, по сути дела, вот этот вот человек, с одной стороны, странный, да, потому что он как бы был чрезвычайно экстравагантным персонажем. Ну так, читать какие-то нотатки, анекдоты из життя Параджанова, это сразу кидается в более того, скажу, что все то, что пишут в биографии про Параджанова, наполовину это точно неправда, потому что это, очевидно, байки, которые он, кто-то слышал, как он рассказывал, и они вот вошли уже в официальные биографии. А делить, где правда, где неправда, держал ли отец Параджанова публичный дом или нет в Тбилиси, не знает никто. Не можете проверить, потому что, ну, то есть просто вот таких вот... Ми, до речі, коли готувалися до ефіру, ця деталь нас дуже вразила. Насправді, а от, колеги, оскільки ми говоримо про фільм, а ви можете зараз відкрити таємницю, а який Параджанов в картині? Він
абсолютно незвичайний, котрого не чекає ніхто побачити? Чи він от саме такий, на який, в принципі, може розраховувати глядач, який прочитав чимало там історії про нього? Такий парадоксальний, вибуховий, можливо, трохи божевільний. Який в картині? Ви знаєте, найважча задача була показати такого Параджанова, якого не знають. Да? І це була найважча. Якого... А це такий Параджанов, коли він один на один із собою. І оці фрагменти фільму, з мого боку, з моєї точки зору, найбільш вразливі і найбільш ніжні, і найбільш чуттєві. Дійсно, в картині дуже багато Параджанова, не такого дуже експресивного, ненормального, такого, який він був, і як його згадують його друзі і так далі. Але ніхто не знає, який він був сам. І от ми коли шукали спосіб вираження його особистості незвичайної, то дуже було важко знайти, який він сам на сам. Але фільм дуже веселий, дуже смішний, дуже трагічний одночасно, як вся доля Параджанова. Тобто я не можу сказати, що це фотографічний портрет, або тобто ці анекдоти, не прямо такий, як я могу сказати, що на самом деле, вот среди всех как бы любителей байопиков очень важно, чтобы человек, который играет Параджанова, был действительно на него похож. Ну, да. Это ключевой вообще момент любого байопика. Если не похож, зовне, если биографично. Изовне тоже должен схожий. Нет, ну, в смысле, нет, абсолютно. То есть если человек не похож, все, байопик не сложится. Это будет какой-то театр кабуки. Вот. А здесь как бы здесь четкие попадания вот в персонажа, четкое попадание в кастинг. Мы смотрели вот фильм на этапе как бы чернового монтажа и в присутствии Сержа Аведикяна. И вот когда мы смотрим на экран, мы видим Сергея Параджанова. Да? То есть когда мы включается свет, мы видим господина Аведикяна, который ничего общего с вот этим вот человеком, абсолютно, которого мы видим на экране, он не имеет. То есть мы вот четко разделяем вот это вот как бы Аведикян. Здесь мы видели Параджанова, он живой. Это было Параджанов, спасибо, что живой. Это было действительно очень приятно. Добре, все ж таки меньше, я думаю, знадобилось. Я вам скажу більше того, що ми не використовували жодного пластичного гриму. Бо це, я вважаю, що це і подвиг актора головного, що він над собою зробив таке зусилля фізіологічне, що він став дійсно, коли ви побачите в нормальному житті, це французький денді, який взагалі трудно собі уявити, що це може бути Параджанов у 60. Дениса, можливо, вибач, просто ми можемо не встигнути, а це, власне, твоє запитання з язика знімаю. Знімай. Feel free. Те, що вийде по фіналу, це кіно яке? Яке з родиною можна подивитися в кінотеатрі, коли є вихідний? Чи це все ж таки кіно фестивальне для більш вузького кола? Вы знаете, очень тяжело ответить на этот вопрос, потому что вот на самом деле в Украине очень мало героев, ну, то есть на самом деле очень мало героев, которые могут быть экранизированы. Короче, это снова тема украинского героя, до якої ми вкотре повертаємось під час наших програм. Это эксперимент чистой воды, потому что не с чем просто сравнивать. Ну, то есть вот с одной стороны, мы как бы сам по себе Сергей Параджанов, он с одной стороны снимал фестивальное кино, но с другой стороны, из тени забытых предков, которые, ну, в несколько десятков раз в год можно видеть по телевизору, да, то есть это как бы такой украинский мейнстрим, да, то есть он контактировался с весьма широкой аудиторией. Там, если посмотреть, то сколько собирали, какую аудиторию собирали фильмы Параджанова, это были миллионные как бы сборы, это была миллионная аудитория. Даже на самый маленький фильм меньше полумиллиона зрителей никогда не приходило. Ну, поэтому... А зараз у прокаті фильм Параджанов має шанс на якісь мільйонні аудиторії, на мільйонні каси? Ну, я ми как бы надеемся, что да. Давайте вашу відповідь на дві частини розділимо. Сподіваємось, що так, за як і сподіваємось, що так за кількістю реально фізичних екранів, які можуть бути здобуті. Знаете, в истории нет ничего как бы такого, что не понял бы в принципе 14-летний, 15-летний ребенок. Там, да, в принципе, нет каких-то суперсложных контекстов. Это вот как бы классический байопик. Но я думаю, что перед нами стоит просто задача как бы общая, да, ну то есть познакомить наконец-то людей с Параджановым, потому что кто такой Параджанов, если так узнать, вот на улице пойти просто и спросить 100 человек, которых мы встретим, я очень сомневаюсь, что вот хотя бы двое из них скажут, кто это такой, вспомнят, что он делал. И это вот основная как бы штука, что вот для того, чтобы украинский герой появился, то вот фильм это будет повод еще вспомнить об этом как бы чрезвычайно важном и очень странном, очень эпатажном персонаже. В принципе, доказ того, что мы не знаем, кто такой Параджанов, будет хвилин за 7 одразу после рекламы. Ну а нам, напевно, уже час прощаться, хотя шкода. Що так мало, але ще побачимось. Побачимось і чекайте. І на завершення, в принципі, давайте кожен з вас зрезюмуйте щось таке,
що точно наверне нашого глядача наступної осені. Піти в кінотеатр, купити квиток і подивитись Параджанова. Приходьте, і ви сповните своє серце любов'ю, новинами і натхненням на все життя. Приходьте до кінотеатрів. Дуже прошу. Ви не пожалієте своїх 50 гривень. В принципі, аби картинка була повною, нам треба лише тільки впевненість в тому, що мережі кінотеатрів візьмуть цей фільм і він буде репрезентований. Я не дарма питав, чи можемо ми фізично отримувати екрани, що він буде репрезентований, ну скажімо, ширше, ніж той, хто пройшов крізь вогонь. Є в таке віра? Я розумію, що ми почали з Денисом працювати ще з півроку тому, і це європейський спосіб співпраці виробника фільму і творчої групи, і дистриб'ютора. І я думаю, що це дасть свої перші такі плоди реальні, бо це дуже професійна дистриб'юторська компанія. Ми також робили європейський проєкт з європейською якістю, з супертворчим складом, про який ми, може, поговоримо іншого разу. Але я думаю, що це дасть свої плоди. Посмотримо. Так, будемо тримати пальці. Дякую. Олена Фетисова, співпродюсер та співрежисер картини «Параджанов». Ну і Денис Іванов, президент компанії «Артхаус Трафік», людина, яка зробила отак, от сподіваючись на те, що цей прокат зрештою відбудеться. А ми не забуваємо про Параджанова, оскільки буквально за кілька хвилин, просто після реклами, ми будемо розвивати тему культури і кінематографу до певної міри. Так, але само з дуже несподіваним гостем. Да, це буде політик, це буде людина, яка в принципі в парламенті відповідає за українську культуру. В'ячеслав Кириленко, голова профільного комітету. Тому не перемикайтесь, ця розмова мусить бути цікавою.